Випускний у першій партії програмістів, які безкоштовно навчалися у Чернігові на проєкті фонду Brain Basket, який запустив масштабну програму Technology Nation. Нагадаємо, цей освітній проєкт рік тому вперше стартував в Україні. Чернігів став одним з 22 міст, де він був реалізований. Як відомо, курси за програмою «Технологічна нація» за підтримки міської ради відкрили під дахом бібліотеки імені Коцюбинського. Мінімальне поняття алгоритмів даних. Минимальное понятие. Ну, они знакомились с синтаксисом C. Ну, на C они писали, пятнашки делали, такое, там, логические какие-то задачки решали. Минимальное понятие веб-разработки, как сайты строятся и так далее. В общем, это начально. Это просто толчок дает. З півсотні перших кандидатів відібрали 15-ро, до фінішу дійшли 12. Інші зрозуміли, що це не їх справа. Працевлаштували 5 випускників. Ірина – одна з них. Буде працювати в банку. Кое-что призабылося, поэтому очень удобно было прийти, вспомнить какие-то, возобновить какие-то навыки, как говорил Богдан, включить мозги. Вот. Поэтому... В этом очень сильно помогло. У справі інформаційних технологій зарплати у початківців, кажуть тренери, від 2000 гривень, а люди з досвідом заробляють по 2500 вже доларів. Тож і бажаючих стати професійними айтішниками чимало. Втім, така робота перед екраном не для кожного. Та й без знання англійської теж робити нічого. Тренери тут з певним досвідом, наприклад, аспірант технологічного університету Денис сам розробляє програму розпізнавання об'єктів відеокамерами. Розпізнавання номера машины. То есть не просто задетектировать, вырезать, где этот номер появился в кадре и распознать его. Вот там СВ, там 4 там цифры, там ВО, грубо говоря. То есть распознавание образа. То есть не то, чтобы человек сидел вот за камерой, о, стоп-кадр, ага, такой-то номер, а чтобы сама машина это делала, то есть автоматизирован процесс. Невдовзі буде новий набір на безкоштовні курси айтішників. Втім, скільки візьмуть слухачів і коли стартуватимуть, поки невідомо.